Японський автовиробник Toyota, всупереч моді на тотальну електрифікацію, не поспішають спалювати мости та відмовлятися від гібридів. Але при цьому компанія цілком тверезо дивиться в майбутнє і крок за кроком посилює свої позиції серед електромобілів. Один із таких кроків – новий Toyota Urban Cruiser. У Toyota впевнені, є сегменти, де без електромобілів уже нікуди, і Б-клас якраз із найперспективніших. Так, конкуренція тут жорстка, і Toyota точно не була першою на старті. Але в саме цей сегмент мітить Urban Cruiser і виходить на ринок Європи як компактний електричний кросовер. Після старту продажів у Німеччині та кількох північних країнах, де електромобілі користуються найбільшою популярністю, зрозуміли – інтерес до моделі є, і він цілком відчутний. Тому поступово Urban Cruiser з'являється і в пропозиціях інших європейських країн, акуратно розширюючи присутність Toyota в електричному Б-сегменті. Загалом історія імені Urban Cruiser у Toyota досить заплутана. Спочатку так називався компактний кросовер з ДВЗ власної розробки для Європи, але він якось не зайшов і швидко зник з лінійки. Пізніше ця назва спливла в Індії та інших східних країнах, правда вже в іншому форматі. Під шильдиком Toyota пропонувалися перелицьовані моделі Suzuki. Так з'явилися Urban Cruiser Hyryder та Tizor. І ось тепер міський крузак знову повертається до Європи, але вже в електричному вигляді. І що символічно, без Suzuki тут знову не обійшлося. Нова Toyota Urban Cruiser насправді є родичем нової Suzuki і Vitara. Обидва автомобілі побудовані на новій електричній платформі Heartect E, розробленій спільно двома японськими виробниками, а за сам проект відповідав індійський підрозділ Suzuki. Від електричної Vitara новий Urban Cruiser відрізняється, за великим рахунком, зовнішністю. Спереду – фірмовий стиль Toyota з вузькими смужками денних ходових вогнів, ззаду – цілісний блок ліхтарів на всю ширину дверей багажника. Ну і за традицією для сегмента – щедра кількість незабарвленого пластику по периметру кузова, щоб одразу було зрозуміло – кросовер, хай і міський. Як і в електричної Vitara, тут використовується нова платформа з підвищеною жорсткістю, насамперед заради безпеки. Центральна частина днища зроблена без поперечних балок. Це дозволило акуратно розмістити акумуляторний блок. Акумулятор захищений від пошкоджень при зіткненні зовнішньою рамою та енергопоглинаючими бічними кріпленнями, які приймають удар на себе під час зіткнення. Плюс до цього, у ключових зонах кузова застосована високоміцна сталь. Вона підвищує міцність конструкції та одночасно допомагає знизити загальну вагу автомобіля. При цьому інженери не забули і про комфорт. Автомобіль отримав додаткові заходи щодо зниження шуму та вібрацій. Для цього використовують звукоізолюючі перегородки навколо машини, спеціальне лобове скло, а також спеціальні кріплення передньої електроосі. Все це допомагає їздити тихіше і комфортніше. За розмірами новий кросовер від Toyota практично збігається із електричною Vitara. Колісна база – 2700 мм, довжина – 4285, ширина – 1800, висота – 1640. Дорожній просвіт становить 180 мм, а також можна вибирати між колесами на 18 або 19 дюймів. Споряджена маса варіюється від 1700 до 1900 кг залежно від версії. Незважаючи на збільшену колісну базу, радіус розвороту всього 5,2 метри, що є цілком пристойним для міських вулиць та тісних парковок. Що стосується підвіски, то спереду використовується підвіска типу Макферсон, ззаду багатоважелева система. Інтер'єри двох споріднених машин майже однакові, відмінності лише у оздоблювальних матеріалах. У Toyota помітно більше чорного глянцю. Салон оформлений у чорно-сірій гамі, базова комплектація з тканинною оббивкою, а більш продвинуті версії з комбінацією тканини та штучної шкіри. В іншому все як у електричної Vitara. На передній панелі стоять два екрани.
панель приладів на 10,2 дюйма і медіасистема на 10,1 дюйм. Центральний тунель дворівневий з USB-роз'ємами, підстаканниками та компактним селектором трансмісії. Атмосферу в салоні можна змінювати за допомогою амбієнтного освітлення. Воно підсвічує дверні панелі та центральну консоль. У топових версіях є підігрів бічних дзеркал і лобового скла. Усередині можна ввімкнути підігрів передніх сидінь, кермового колеса та скористатися додатковими повітроводами для задніх пасажирів. Одним з головних плюсів цього автомобіля став відносно просторий салон, заслуга великої колісної бази. Задні сидіння зсуваються, тому відстань між передніми та задніми пасажирами можна налаштувати від 700 до 850 мм. Самі задні крісла складаються у співвідношенні 40-20-40, а загальна довжина салону складає 3050 мм. Хоча багажник тут невеликий – 310 літрів, а якщо скласти задній ряд, обсяг збільшується лише до 600 літрів. Що стосується силових установок, тут Toyota Urban Cruiser повністю повторює Suzuki і Vitara. У нового кросовера 2 варіанти батарей та 3 рівні потужності. А ось ціна дивує. Незважаючи на японську спорідненість моделей, електричний Urban Cruiser стартує від 32 тисяч євро, на 2 тисячі дорожче за базову Suzuki. Базова версія їде на передньому приводі з двигуном на 144 сили і крутним моментом 193 Нм. Батарея літій-залізофосфатна на 49 кВт-годин, що дає до 344 км ходу за циклом WLTP. Розгін до сотні за 9,6 секунд. Для тих, хто прагне більше автономності, є версія з літій-залізофосфатною батареєю на 61 кВт-годину. Мотор тут видає 174 сили та той же крутний момент 193 Нм, а пробіг на одному заряді до 426 км. Розгін до 100 км на годину займає 8,7 секунд. Стартова ціна – майже 38 тисяч євро. По дальності ходу – це найкращий варіант. Швидке заряджання обох батарей від 10 до 80% займає приблизно 45 хвилин. Топова версія йде з повним приводом. Сумарна потужність – 184 сили. Крутний момент 307 Нм і батарея на 61 кВт-годину. Автономність – майже 400 км, а розгін – 7,4 секунди до сотні. Додатковий двигун на задній осі допомагає впевненіше тримати дорогу на нерівностях і слизьких поверхнях. Кросовер отримає систему керування спуском згори та режим трейл, який контролює пробуксування коліс та перерозподіляє крутний момент у складних ситуаціях. Щоправда, повнопривідна версія з'явиться у продажу лише наступного року. Одна з приємних особливостей цього електрокросовера, що вже в базовій комплектації є тепловий насос та функція попередньої підготовки батареї перед заряджанням. Це допомагає економніше витрачати енергію та збільшувати запас ходу. Для порівняння, у більшості європейських брендів такі речі зазвичай доступні лише у топових комплектаціях або за доплату. Незважаючи на розширення географії продажу в Європі, у багатьох країнах Urban Cruiser ще навіть недоступний для замовлення і остаточно та повноцінно вийде на ринок протягом першого півріччя 2026 року. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.